надскладна ситуація з північними географічними сусідами. Але в рамках цієї ситуації хотів би ще раз наголосити, що Україна подала три позови до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації. І ми вимагаємо відшкодування мільярдних, а точніше трильйонних збитків, які нанесені Росією і Україні. Також ми розпочали процедуру притягнення Росії до відповідальності у Міжнародному суді ООН за порушення Конвенції про боротьбу з тероризмом. Російська Федерація фінансує тероризм в Україні, Російська Федерація підтримує терористів в Україні і Російська Федерація порушує Конвенцію про боротьбу з тероризмом.